Вчасний початок опалювального сезону в лікарнях, школах та дитсадочках Закарпаття нині під загрозою. Бюджетні та комунальні установи ще на початку року укладали договори на постачання газу по ринкових цінах, здебільшого з приватними компаніями, які вигравали тендери. Однак перед опалювальним сезоном, коли ціна блакитного палива на ринку перевищила 30 гривень за кубічний метр, постачальники почали масово розривати договори. Наприкінці вересня уряд, Офіс президента, представники органів місцевого самоврядування та НАК «Нафтогаз» підписали меморандум. Ним передбачено встановлення фіксованої ціни на газ для бюджетних установ – 16 гривень 39 копійок за один кубічний метр під час опалювального сезону. Втім, цей документ не передбачає стабільної ціни для установ як окремих юридичних осіб, які використовують газ для опалення та гарячого водозабезпечення. Обласною державною адміністрацією проведено засідання комісії ТЕБ та НС буквально вчора, на якому визначено дана ситуація як ситуація надзвичайна, ситуація державного рівня, відповідні документи направлені до органів центральної влади і чекаємо відповідний розпорядчий документ щодо визначення гарантованого постачальника природного газу для бюджетних установ. Є складна ситуація. В кого є відповідні договори, які пролонговані, звісно, розпочнуть опалювальний період вчасно, але є загроза відсутності постачальника, де, можливо, буде і на якийсь термін зрив опалювального періоду. Після прийняття відповідного рішення центральним органом виконавчої влади, думаємо, що безперебійно буде забезпечено теплопостачання. В разі, якщо газ доведеться закуповувати за ринковою ціною, то в Ужгороді на потреби закладів охорони здоров'я необхідно виділити додатково 4 мільйони гривень, а для закладів освіти – аж 20 мільйонів. Питання, даний алгоритм прямих поставок, заключення прямих угод на газопостачання з розрахунку 16,8 гривень за тисячу кубометрів, це питання остаточно не вирішене, воно потребує і в тому числі політичного рішення. Але, зважаючи на таку важку ситуацію, є впевненість в тому, що органи місцевого самоврядування, зокрема Ужгородська міська рада, не залишить заклади охорони здоров'я та освіти в такій критичній ситуації і буде вишукувати кошти для погашення цієї різниці між старою і новою ціною.